Кіровоградщина стала своєрідним транзитним пунктом. Область допомагає родинам, які вимушені рятуватися від обстрілів російських загарбників. Щодня Кропивницький приймає тисячі переселенців. І волонтери, і військовий штаб займаються розселенням людей. Для тих, хто воліє залишитись в регіоні, а це вже понад 2000 людей, шукають квартири. Хто проїжджає транзитом через Кропивницький, може зупинитися на ніч в місцевих школах, гуртожитках чи садочках. Найбільше у нас на сьогодні із Донецької, Луганської, Харківської області дуже багато. Також у нас знаходяться люди із Миколаївської, Херсонської області. Нікому не відмовляємо, всім надаємо допомогу. Кому треба, з тим працюють психологи, тому що напруження велике. Наприклад, цей садочок одночасно на ніч може вмістити близько сотні людей. Тут є спальні місця для дорослих і дітей. Також є можливість прийняти душ, приготувати гарячу їжу. Продукти приносять батьки-вихованців цього закладу. Людно тут зазвичай ввечері під час комендантської години. Вона у Кропивницькому діє з 8 вечора і до 6 ранку. Якщо треба приготувати, якщо маленькі дітки і просять батьки, щоб їм приготували що-небудь, ну там чи кашу молочну, чи компотик, то ось на цій плиті їм можна приготувати. Також кропивничани почали збирати підписи на підтримку звернення області до країн НАТО з проханням закрити небо над Україною, щоб припинити страшні ракетні обстріли українських міст і зупинити загибель наших людей і дітей. Відповідні листівки, звернення розміщені в бомбосховищах, в магазинах, на зупинках. Настав момент істини. Наберіться мужності, закрийте небо, і Україна, наші діти і діти наших дітей пам'ятатимуть про вас навіки. Дай Бог, щоб мирне небо було і купол над ним чистий. Кропивницькі ж волонтери продовжують працювати на тиловому фронті, в'яжуть маскувальні сітки, збирають харчі, медикаменти для військових і переселенців, щодня закривають потреби нашої тероборони. Тим часом життя продовжується на Кіровоградщині, фактично в бомбосховищах. За час війни народилося 170 немовлят. Слава Україні! Героям!